гарячий літній привіт усім глядачам телеканалу «Центральний». Якщо ви увімкнули свої телевізори та на екранах побачили мене, це означає, до вас завітало астрошоу. І зараз ми разом з вами сплануємо новий день – 21 липня, згідно порад астрологів. Овнам рекомендуємо не засмучуватись, якщо щось не виходить. Немає результату – міняйте підхід, а успіх обов'язково прийде. Тільці, за останній тиждень ви зуміли сильно просунутись на шляху до своєї мети. Тепер можна трошки зменшити оберти. Однак роботи попереду ще багато, тому сильно не розслабляйтесь. Близнюки, цей день не підходить для укладання фінансових домовленостей і підписання важливих паперів. Навіть якщо вам здається, що справа вірна, краще все тричі перевірте. Раки, здається, хтось за вами дуже сильно сумує. Ви навіть снитесь цій людині. Будьте готові до того, що з вами вийдуть на зв'язок. А як відповідати – рішення за вами. Для левів це день тріумфу, тому відкладіть усі непотрібні справи і займіться тим, що може принести вам прибуток, або ж завданнями, де без допомоги фортуни не обійтись. Діви, у вас все складається відмінно, тому що ви нарешті прийшли туди, куди хотіли, і займаєте своє місце. Сьогодні у вас буде хороший шанс вразити керівництво. Здається, Терези застигли на порозі великих життєвих змін. Нинішня ситуація давно перестала вас влаштовувати. Але для того, щоб зробити крок, вам не вистачає рішучості. Скорпіонам краще приділити більше уваги своїм рідним. Порадуйте їх сюрпризом, приїздом або хоча б звичайним дзвінком. Вони давно зачекались на вашу увагу. У стрільців дуже ймовірні зміни в особистому житті. Можливо, ви зустрінете когось особливого, або ж на вас чекає поповнення у сімействі. Козероги, будьте обережні із своїм здоров'ям. Ризикуєте застудитись. Тому не сидіть на протягах, щоб не зіпсувати собі вихідні. Водолії, зірки пророкують важкий день. Все буде валитись з рук, нічого не буде виходити, та ще й посваритись зі своєю половинкою. Тому дотримуйтесь єдиного правила – ранок мудріший за вечір. Рибки зможуть вирішити більшість своїх насущних проблем. В цей день для вас буде дуже вдалий період для з'ясування відносин з оточенням. А прощаючись, я хочу нагадати, що залишилось уже менше, ніж половина літа. Тож насолоджуйтесь кожним днем та проводьте більше часу на свіжому повітрі. А ми побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».